Що пов'язує Йосипа Букшая з містом Лева? Найперше те, що певний час закарпатський образотворець викладав у Львівській національній академії мистецтв, де залишив чимало своїх послідовників і шанувальників. Сьогодні ж саме з художньою доробку Букшая стартувала серія обмінних експозицій між Львівщиною і Закарпаттям. Частину творів узято з музейних зберігалень нашого краю. Однак більшість експонатів надали приватні колекціонери звідусіль. У 5 виставкових залах – зарисовки, ескізи, портретні та композиційні роботи, пейзажі та твори сакрального живопису. Мені має велике враження і насолодження знову з мистецтва Йосипа Букшая. Більшість цих картин є або в підвалах закритих, десь в тих трезорах музею або в приватних зборах. Тому що я більшість тих картин мушу признатися, що бачу перший раз. Деякі з них видів, наприклад, «Святі Руської землі» або «Учителі віри», але деякі з них взагалі ніколи не видів. Перше знайомиться з творами Йосипа Букшая Наталя. Зізнається, що на власну прикрість досі й не чула про такого художника. Щойно в холі дівчина переглянула коротеньку довідку про митця, ознайомилась із полотнами й ось її враження. Ми бачимо зовсім абсолютно звичайні пейзажі, це природа, ми бачимо постійно, але в ньому є щось особливе. От він дійсно вкладав тут іскру, коли ми дійсно дивимося, і дійсно передається якась енергетика, надзвичайно позитивна, надзвичайно щось. Пошановують творчість Йосипа Букшая обізнані в мистецтві. Самобутній автор є одним із основників Закарпатської школи живопису. Це глибокодуховний митець, якому йшлося про осмислене іконописання, а ще сакралізацію карпатської природи та верховенського побуту. Зверніть увагу на ті прості роботи, які є в цьому залі на геніальному митецькому рівні показано. Сходження Христа до дітей на верховині, показано єдність сюжетів Нового Заповіту і наших щоденних сюжетів, де ми в своєму бутті повинні підтверджувати канони великого християнського вчення. Тому ми схиляємо голову перед геніальним Йосипом Букшаєм, який дав нам змогу розуміти природу, розуміти сутність христового вчення. Авторству Букшая належить понад 1000 творів. Зібрати всі навряд чи будь-коли вдасться, зате спільними зусиллями відшукати максимальну кількість робіт, аби вмістити під альбомною палітуркою. На часі, вважають організатори проекту. Поки ж, до уваги мешканців і гостів Львова, виставка полотен видатного закарпатця, що триватиме до 21 жовтня.